нас у студії Андрій Попик, засновник школи IT, блогер та громадський діяч. Слава Україні, пане Андрію. Рада вас бачити. Дякую. Вас теж. Хмельничани Владислав Денисюк та Дарина Карпенко вибороли срібну та бронзову медалі на найпрестижнішому світовому змаганні школярів з програмування – Міжнародній олімпіаді з інформатики, що відбулася в Індонезії. Обоє вони – вихованці алгоритму. Владислав закінчив 11 клас, а Дарина – 10. З вашого дозволу вас зацитую, бо насправді дуже глибока цитата. Ви навіть не уявляєте, скільки ці діти вклали у свій розвиток. Це як зі спортсменами. Нам здається, що він просто біжить чи стрибає, але ми не уявляємо, скільки сил і поту було покладено для досягнення цих результатів. Росіяни своєю підступною війною проти України відібрали у мене можливість поїхати з учнями в Індонезію і розділити радість перемоги. Але нічого. Потерпимо, загарбники перегнуються і знову будемо вільно їздити на змагання і радіти дитячим перемогам. Пан Андрію, в першу чергу вас вітаємо. Дякую. І дякуємо, бо зараз усі перемоги для України надважливі. Розкажіть про підготовку. Чи, можливо, вона була в умовах воєнного стану такою, якою мала бути? Чи от все ж таки зуміли все вкласти в дітей, що хотіли? Дивіться, справа в тому, що підготовка дітей до Олімпіад, вона, в принципі, не міняється від того, там, чи йде війна чи йде коронавірус, головне, щоб дитина мала спокій, мала доступ до інтернету. Так? Тобто зараз, особливо в такій сфері, як програмування, набагато все простіше, не потрібно навіть фізичної присутності. Так? Діти працюють в режимі, можуть працювати в режимі 24/7. Так? Є спеціальні сервери, які перевіряють завдання, тобто не потрібно сидіти з викладачем. Тобто викладач, він стає не просто той, хто, знаєте, там перевірив на листочку, що ж ти написав, так? А він навчає щось нове, чи, наприклад, спрямовує якимись методичними матеріалами, чи вирішує якісь проблемні питання. Тобто тут навіть більше переходить, знаєте, схоже на спортивного тренера, ніж на класичного вчителя, який прийшов і просто розказав матеріал. Пане Андрію, не були ви на безпосередній олімпіаді, не мали змоги підтримувати, так би мовити, от разом зі своїми учнями, разом з тим, чи мали можливість онлайн їх підтримувати, щось підказувати, заспокоювати, можливо? Ну, справа в тому, да, що оскільки у нас військовий стан, чи воєнний стан, правильно, як назвати, ми як військовозобов'язані чоловіки, ми не можемо покидати країну, і це правильно, я абсолютно розумію цей, скажімо, цю позицію держави і підтримую її. Так, тому я не міг поїхати з ними, а вболював за них дистанційно. Так? Там, правда, інший часовий пояс, так? Тобто, коли у нас день у них не зовсім день. Проблемніше для них, вони не в перший раз брали участь за кордоном, на виїздах, в різних міжнародних олімпіадах, в такій найкрутіше брали вперше, але, в принципі, їм вже не звикати до змагань, була проблема інша в них, як ми спілкувалися, з акліматизацією, з харчуванням, так, тому що це зовсім інший клімат, зовсім інший часовий пояс, але діти впорались. Як олімпіада, скільки вона об'єднала країн, учасниць, щоб ми собі розуміли, що срібло і бронза скількох? Я не можу зараз точно згадати кількість, але там більше сотні країн це бере участь. Точно навіть не пам'ятаю, тому що в різних олімпіадах настільки по-різному, але це наймасовіше. Тобто всі країни, в яких більш-менш є якась освіта, вони беруть участь в цих раз в рік в найкрутіших міжнародних олімпіадах з хімії, з фізики, з математики, інформатики і так далі. Кожна країна представляла 4 людей, так, тобто Україна, там, Румунія, Сполучені Штати і так далі. Найсильнішою традиційно країною в цьому плані є Китай. Якщо ми дивимося на результати Китаю, то Китай 4 з 4 учасників привозять золоті медалі. Так? Тобто, з одного боку, це можна пояснити тим, що їх мільярд, ніби так, а нас там 40 мільйонів. І тому у них вибірка більша. Але з іншого боку, мільярд Китаю, мільярд Індія, ну, Індія не привозить медалі в таких кількостях, навіть і близько. А Китай бере 4 учасники, і по фізиці, по математиці так само я дивився. З математики 6 учасників Китаю, 6 беруть золоті медалі. Так? Тобто вони найвищі бали якби, беруть. Тобто там є досить сильна система підготовки, тому у нас вона більше на ентузіастах тримається. Так? Якби, там це цілеспрямована державна така політика, і вони мають результати. Тому, якщо дивитись в довгостроковій перспективі, да, Китай
і взагалі азійський регіон, він, тому що Японія показує сильні результати, Південна Корея показує сильні результати, Тайвань показує, Сингапур. Ми бачимо, що ось цей хаб, він науково дуже сильно йде вперед. Президент України відзначив хмельничан, які вибороли нагороди на міжнародній олімпіаді з інформатики у неділю 2 жовтня. Це коли ми відзначали День працівника освіти. І з цієї нагоди саме Володимир Зеленський нагородив педагогів з різних областей країни. Згідно з оприлюдненим указом, Володимир Зеленський вручив медаль за працю та звитягу хмельничанину Попику Андрію Васильовичу, який є керівником алгоритму. Також вручили нагороди, сертифікати на отримання президентської премії 10 переможцям та призера міжнародних олімпіад. Відомо, що серед них є двоє вихованців Андрія Попика. Це Владислав Денисюк та Дарина Карпенко. Вони здобули срібну та бронзову нагороди в Індонезії. І далі цитата президента. 8 років і вже 219 днів повномасштабної війни. Весь світ бачить, хто ми такі українці. Бачить результат і вашої великої важливої роботи вихователів, вчителів, викладачів, освітян. А сучасна обдарована молодь своєю творчістю та здобутками спонукає суспільство до усвідомлення себе як нації. Нації, що здатна побудувати могутню, самодостатню, гідну державу для гідних людей. Про це наголосив Володимир Зеленський під час нагородження саме освітян та талановитої молоді. Пане Андрію, чи сподівалися на відзнаку саме від президента? І свою особисту, і своїх дітей? Дивіться, я не теж сподіватися, що ти щось хочеш. Так? Насправді, я так розумію, в Міністерстві освіти є якесь положення, де автоматично діти, які отримують на ось цих найсильніших міжнародних олімпіадах призові місця, вони відзначаються відповідно до якихось державних положень і їхні тренери. Так? Тобто я не був там один, були ще так само представники вчителі, які готували дітей і отримали призові місця на олімпіадах з фізики, з астрофізики, хтось з хіміків був, здається. От, тобто це така процедура не то, що президент вирішив, о, давайте от цього нагороджу. Це автоматична якась процедура, якщо відповідні учні здобувають на певну сходинку на міжнародних олімпіадах, так, їм іде якась відзнака і людям, які їх готували. Тобто я попав, я так розумію, от в цей автоматичну вибірку. Так? Але я хочу інше сказати, що у нас, да, у нас добре, що тих дітей хоч відзначають, так, там, на міському рівні якусь стипендію, на всеукраїнському, але це все завершується от просто стипендію. На, ти молодець, на тобі бабки. Я вважаю, що у нас має бути в державі набагато системніша політика залучення ось цих талановитих дітей в українську науку. Щоб в українську їх втримати тут. Да. Тому що частина з них дійсно поступала от зараз під час війни, то майже всі 11-класники, призери там олімпіад з фізики, математики і програмування, яких я знаю, вони всі поїхали або в Польщу, або в Англію, в іноземні університети поступили, бо, але так планували більше в Київ. В основному поступають там в Київ, програмісти поступають або в КПІ, або в КНУ Шевченка. Тобто є такі цілі хаби, куди от харківські учні, зазвичай в харківські університети досить сильні поступали. Тобто нам потрібна, от зараз війна закінчиться, так, і ми переможемо, і треба думати, як ось цих дітей, не просто, щоб вони залишились. Одна справа, що він поступить в університет український. Питання в тому, як його інтегрувати далі в українську науку, чи він українську якусь там інженерію. У нас є насправді і досить серйозні інженери, які займаються крутими речами. Так? І якщо ми дивимося, то насправді ми дивимося ролики, як, наприклад, ЗСУ збиває з якогось гаджета прикольного орківський танк. Але цей гаджет – це робота хіміків, які там складові вибухових речовин, чи порохів, що там, фізиків, та, програмістів. Тобто ціла велика кількість інженерів. І якщо ми хочемо бути країною першого світу, так, нам треба реально вкладатись в цих дітей, в інженерію, тому що я дивлюсь, що Китай, Японія, Південна Корея, Тайвань, Сінгапур, вони реально, вони показують системно на міжнародних оцих предметних олімпіадах височенні результати. І це видно, це дає результат, все уходить туди світове. Так? Якщо ми хочемо
бути світовим ось таким хабом, а не просто там житницею Європи, яка вирощує пшеницю. Так, тільки от нам треба розвивати це більш системно. Пане Андрію, ваші діти фактично теж 11 клас завершив Владислав, і Дарина 10 клас. Ну, Дарина ще 11 клас все-таки залишається, так? Владислав, чи є от для таких дітей якісь пропозиції щодо навчання? Чи запрошують їх іноземні вузи? Чи залишився він в Україні? Ну, власне, зазвичай вони поступали в українські вузи, частина знаходила собі якісь спецпрограми за кордоном. Після навчання теж дехто лишається за кордоном, дехто повертається. Є такі діти, які, наприклад, вивчились, попрацювали за кордоном, потім вернулись в Україну, так, відкривали якусь свою справу інтелектуальну. Так. Тобто абсолютно по-різному складається. Все одно серед розумних людей все одно буде відтік певної кількості людей на Захід. Але так само і серед звичайних пересічних людей. Просто він поїде туди, буде там полуницю збирати, або він поїде там і буде високотехнологічним інженером. Тобто все одно якийсь рівень міграції буде. Щодо умов, да, іноземні вузи, вони пропонують дітям, які серйозні, якісь показують результати, вони пропонують їм спецумови, стипендії, так, вільний графік. Тобто у нас, в більшості наших вузів, дитина, якщо поступає, от вона талановита, вона призерить якось там міжнародно, вона поступає на загальних засадах, вона там, скажімо, не має якихось преференцій, не має якоїсь матеріальної заохочення, а інші вузи, да, от вони дбають за престиж вузу, їм потрібно, щоб в їхньому вузі були круті люди, так, які показують результат. Чому? Тому що насправді це тягне інших до гори. Якщо у вас в групі є круті люди, так, інші тягнуться до них. Так? Якщо у вас в університеті круті люди, інші тягнуться. Тобто це ціла-ціла система, яку треба розвивати роками. Пане Андрію, то Владислав надалі виступатиме також за Україну? Бо Дарина ще рік точно. Владислав, він поступив в Ягеллонський університет в Польщу. Дарина зараз в 11 класі, гімназія номер 1 міста Хмельницький. Тобто ви фактично далі залишаєтеся з одною вже вихованицею, я так розумію? Ну, чекай, в мене ще є вихованці. Просто... Ні, не, в мене на увазі зараз, якщо про цих двох і тільки. Цих, да, да, да. Добре, щодо пропозицій до роботи. От, власне, знаєте, я того разу, коли з вами спілкувалася, мені здається, що ви теж повернулися з якогось престижного тоді конкурсу, олімпіади. І я пам'ятаю, що і Дарина, і Владислав тоді говорили про те, що навіть якщо ми будемо навчатися за кордоном, ми все одно повернемося працювати в Україну. Чи зараз позиція дітей змінилася? Абсолютно ні. Тобто, наприклад, от ми як спілкувались. Тому що діти, незважаючи на те, що вони ніби школярі, вони досить чітко розуміють там і економічну ситуацію, і якщо вони порівнюють податкову систему там, вони кажуть, що тут вигідніше. Так? Тобто, наприклад, при існуючій принаймні, він каже, що я можу тут бути ФОПом, так? І порівнюю тих податків, які там він сплачував би, бо вони ще не працюють. Так, якби. Тобто зовсім інша ситуація. Тобто діти не мають такого, що все, я хочу звалити з України, і все. І вони їдуть туди навчатися. І це нормально. Так само, як людина, наприклад, з Хмельницького поїхала в Київ вчитись. Так? Частина залишиться в Києві, а частина вертається в Хмельницький. Так? Тобто не треба, щоб ми варились лише в своєму сокові, так, і нікуди, якби, скажімо, не прогресували. Це дуже добре. Пане Андрію, для вас особисто було в першу чергу виховати хорошу людину, виховати хорошого спеціаліста, виховати в певній мірі собі конкурента, якщо вони вже такі от великі, високі місця займають на міжнародних змаганнях? Ну, дивіться, про конкурентів не йдеться, тому що ми різні покоління, так? Тобто, так само, скажімо, поки вони підійдуть до якогось певного вікового, я ще буду старший, так? Тобто, їм конкуренти – це ті, хто зараз, якби, навчається, можна сказати. Ну, це різні епохи. Чому я цим займаюся? Тому що, в першу чергу, я отримую від цього задоволення, так? Я бачу, скажімо, я сам колись цим займався, так? Мене ці олімпіади, вони створили з мене як програміста, можна сказати. Тобто я як спеціаліст виріс в цій сфері і є тим, ким є зараз. Я полюбляю це і я, скажімо, мені подобається викладацька така діяльність, так, тому що не класична шкільна, так, де ти обмежений тим, скажімо, тими програмами і форматом, який дає школа, так, а тим, який ти хочеш побудувати, який ти вважаєш максимально ефективним, і я бачу, що він дає результати.
Пане Андрію, ви, власне, говорили про те, що не тільки ж Дарина і не тільки Владислав у вашій команді, а й інші. З початком повномасштабного вторгнення, розкажіть, будь ласка, чи доєдналися до вашої команди діти переселенців? Ми розуміємо, що, до прикладу, на тимчасово окупованих територіях діти могли так само займатися професійно програмуванням, інформатикою або якоюсь іншою галузю. Зокрема, ми сьогодні про фізику і про хімію говорили. І, власне, от війна їх вигнала з дому. Дивіться, коли я починав, так, я зібрав в себе на офісі хмельничан, деяких там шостий класи були, і почав з ними займатися. Так. Потім ми займались в гімназії номер 1. З приходом коронавіруса в наше життя я перемістився частково онлайн, потім повністю онлайн. Зараз займаюся виключно онлайн. Я бачу величезні переваги в тому. По-перше, я займаюся не лише зараз з дітьми з Хмельницького, так? В мене є діти з різних куточків України, так? Наприклад, є так само от, дівчина з Маріуполя, вона була в цій блокаді так, місяць, досить талановита теж, зараз теж бере участь в одній міжнародній олімпіаді, от через кілька днів будемо мати результати, знати. Дистанційна освіта, якщо вона правильна, вона дуже крута. Тому що, по-перше, вчитель має доступ до різних крутих учнів в різних точках. Івано-Франківськ, здається, різні. І так само дитина, наприклад, якщо дитина є в райцентрі, от вона доросла якогось свого порога, і ну, немає вчителя, який може дати щось більше. Так? От так само, як в спорті. Так? Вони фізично мусять кудись їхати, а так дитина включає комп'ютер, є інтернет, доступ. І яка різниця, чи ти сидиш в Хмельницькому, чи ти сидиш в Франківську, чи ти сидиш де? Деякі діти в зв'язку з війною, там от у нас є, що вони зараз живуть в Європі, так, з мамою, але виходять на уроки і абсолютно нормально, якби працюють дуже круто. Тобто, фактично, маєте ще найближчим часом тішитися якимось ще перемогам, бо наразі от Олімпіада одна прийшла, але, наприклад, інші тільки стартують. Дивіться, є різний цикл, різні рівні Олімпіад, є європейські, є там, наприклад, балканські. От зараз беруть участь в Румунії в ці дні, там Балканська Олімпіада з інформатики, десь 17 країн бере участь, і румунська там міжнародна така є Олімпіада. От 17 країн, щось 170 чи 160 чи 180 учасників бере участь. Теж мої зараз вихованці беруть участь. Сьогодні був перший тур, от завтра в них вихідний, потім ще один тур, будемо мати результати. Такі змагання є регулярними, так? І просто ось та Олімпіада, про яку ми говоримо, де був Влад і Дарина, так, це раз в рік проходиться така наймасовіша. Вона вважається найпрестижнішою, тому що там найбільше представництво країн. Туди попадають лише з результатами національних відборів, так? Тобто вибирається топ-4 сильних з кожної країни, найсильніших, там 4 з Китаю, 4 з В'єтнаму і так далі. І вона найсильніша, вважається, і ну не то ж вважається, вона є найсильнішою, найкрутішою, тому от просто це в їхній, в Дарини, Влада. Скарбничці, це якби поки найвище досягнення. Пане Андрію, і на завершення, чи кожен може працювати в IT-сфері, чи кожен може професійно займатися програмуванням, якщо ми зараз говоримо і про вік, і якщо так, то з чого починати? Це такі корисні поради для наших глядачів. Дивіться, я от завжди привожу приклад, так само, як кожен може займатися, наприклад, боксом, кожен може на все. Єдине, що кожен десь дійде до якогось рівня, комусь легше дійти, комусь важче. Наприклад, чи можу я боксувати? Можу. Чи переможу я Кличка? Ні. Так? Тому що у нього певні якісь фізичні особливості, задатки краще за мої. Так? Об'єктивно. Так само і тут. Тобто займатися в ІТ може кожен. Так? Просто хтось може якимось простішими, а хтось в силу свого там, математичного розвитку, там, якихось своїх здібностей, може робити надкруті речі. Так? Тобто в цій просто структурі кожен може знайти свою, скажімо, позицію відповідно до своїх знань і вмінь. Отак. Дякую вам, що сьогодні до нас долучилися. Дякую, що завітали до нас у студію. Ще раз дякуємо вам за ваші здобутки. Вітаємо в першу чергу і чекаємо нових перемог. Ми якісь такі ненаситні. Чекаємо перемоги на фронті найголовніше. Так, да. Тому що тоді нам всім простіше буде, ми зможемо і їздити, і посміхатися. Тому що зараз всі наші думки в тому, щоб допомагати хто як може армії і триматись.
Андрій Попик був у нас у студії, засновник школи IT, блогер та громадський діяч.